Доброго дня, з вами Обозріватель Лайф, в ефірі Андрій Глухенький. Сьогодні говоритимемо про такі суспільно важливі теми, процеси, які зараз відбуваються в нашому суспільстві, і в тому числі на фронті, і в тому числі в тиловому житті, так би мовити. У нас в гостях пан Родіон Шовкошитний, волонтер, людина, яка теж не, так би мовити, понаслышці знає, що таке війна, і людина, яка пройшла фронт в тому числі. Доброго дня, Родіоне. Хотілося б відразу поговорити ось про певні кризові явища, які зараз такі, як маячки, відбуваються. Ось в Полтаві нещодавно відбувся конфлікт, я нагадую нашим глядачам, відбувся конфлікт з приводу забудови, підключились громадські організації певні, і підключились такі сумнівні охоронні структури. Врешті все закінчилось великою бійкою і в тому числі використанням холодної зброї з боку цих так званих охоронних структур. А зараз ось ще одна така маркером відбулася ситуація в Конотопі, так, де мер Конотопу змушений був підключатися особисто для того, щоб припиняти засідання, зібрання певної організації, яка афілійована з Медведчуком. Це український вибір. І її підозрюють в тому числі про російських настроях і в створенні зовсім неадекватної картини сприйняття, в тому числі нашими громадянами, того, що відбувається в країні. На ваш погляд, про що це може свідчити? Це свідчить про те, що як воно все відбувалося, так воно відбувається. Ці проросійські мітинги, проросійські збори, проросійські організації, власне, чому проросійські, сепаратистські, бо те, що було в Конотопі, там ж мова йшла про якийсь референдум. Щось нам треба зібратися, щоб там люди виявили якусь свою ніби як позицію. Конотоп, нагадаю, Сумська область, яка межує з Російською Федерацією. Ну так. При тому, що це був український вибір, це структура Медведчука, кума Путіна, охороняли її якісь там зелені чоловічки з детективно-охоронної агенції, зараз вона «Шторм» називається, раніше «Сварок» називалася. У них офіс знаходиться на Великій Васильківській, 28Б, здається, де офіс Медведчука. Дивно так співпало. Плюс люди, які там бенефіціаріями є, вони теж тим чи інакшим чином належать до якихось структур Медведчука. Ось так воно все виглядає. Насправді, по тому відео в Конотопі мене найбільше зацікавило саме ці от тітушки. Не те, що там хтось якийсь сепаратистський шабаш проводив, бо це очевидні, очікувані речі. Не можемо лаяти там, наприклад, лева так, що він там їсть якийсь звірів у лісі. Вони це робили, вони це роблять, це очікувані речі. А от ці охоронні фірми, це зараз такий тренд. Кожен політик, який там якісь має певні амбіції власні, він створює для себе охоронну фірму. Дуже часто це колишні атовці. Дуже часто це просто спортсмени, колишні тітушки, яких ми звикли ідентифікувати по спортивному одягу. Зараз вони вже екіпіровані трошки інакше. Показовий приклад, не дарма ви згадали про ці два моменти, це якраз Полтава, де вони були в чорному. Там охоронна фірма була «Скорпіон» з Кременчуга, здається, чи з Кременчуга. Так, фірма. Опоблоківська. Опоблоківська фірма, яка захищала бізнес-депутата від БПП. Ну, власне. Зараз БПП – це та сама партія регіонів до майданового часу. Різниці між ними я щось не бачу. Маса кон'юнктурників, які просто перебігають до сильнішого. Тим не менш. Треба було це чистити і не допускати того. І воно не то, що допустилося, воно все робилося для того, щоб вони до них перебігли. Тому, власне, ось такі от моменти, коли партія влади, партія президента злягається в якихось там нечистоплотних актах з тією партією чи з представниками тої сили політичної, через яку виник, власне, Майдан, наша революція, війна. Це такі показові речі. Захищали бізнес, вони там депутата, брата депутатки від партії Блока Петра Порошенка, під повним покровительством ментів, які повністю в курсі були. Власне, поки не сталася ця ситуація, воно ж виникло не одразу в той день, коли ми всі дізналися, коли ТСН приїхали, коли журналісти приїхали. Воно до того було дуже довго. Просто ніхто на те не реагував. Влада не реагувала, міліція не реагувала. Відреагували лише, коли порізали людину. Тобто ця ситуація з феодалізмом, яка була при регіоналах дуже сильно розповсюджена, вона продовжується? Вона нікуди не ділася. Трошки змінилося, просто трошки змінилася форма. А зараз це не просто там з якогось ДЮСШ чи там з якоїсь спортивної школи, якихось борцух чи там боксерів викликали, вони там в спортівках приїхали комусь наваляти за гроші. Зараз це охоронна фірма в якійсь формі. По Полтаві вони були в чорному. Власне, чому вони були в чорному? Вони виглядали, по перших повідомленнях, які були з місця події, казали, що Беркут побив. Бо вони дуже схожі по формі на Беркут були в чорному. Для того воно і робиться, щоб форма, вона якось дисциплінує, вона якось
заспокоює якісь протестні настрої. Люди дивляться, ніби це якась, може, міліція. Ну, якби це були тітушки в кедах, там... Неофіційна силова структура. Так. Які на спорті, коротше, їх би там ну, наваляли би одразу. Тут, вроді, як якісь, якась міліція. Те саме було і в Кременчу, в Конотопі. В Зеленому, подивіться, на Грудниках, вони вистроїли коридор. Не пропускали туди нікого, хто хотів взагалі зайти і дізнатися, що тут, власне, відбувається. Лише коли мер втрутився і викинув їх, прийшов, одразу з'явився на місці керівник міліції, власне. Ми пам'ятаємо, там в Сумській області, здається, да, був скандал з міліцією, у головного мента там знайшли якісь путінські, пропутінські, ну, проросійські, сепаратистські там. Якусь літературу, да? Там щось таке, флаги, там, ці ленти, ну, ніби, щось таке. Там, можливо, я, чесно кажучи, теж точно не пам'ятаю. Знаєш, це ось, до речі, з приводу реформи силових структур хотілося б теж підняти цю тему, тому що, власне... Яких саме силових структур? В першу чергу МВС. А вона була, ця реформа? І та, СБУ також. Ну, начебто, вона заявлялась про неї, багато говорить, хто про те, що вона декоративна, але ось... Тим не менше. Пробачте, я вас одразу переб'ю. Так. У мене купа друзів були і в комісіях по переатестації, і займалися безпосередньо збором інформації по цих міліціонерах, я їх досі поліцію не називаю. Тому там не було жодної реформи. Тобто все лишилось? Все лишилось, як було. Тих, кого вдалося хлопцям, дівчатам, кого вдалося викинути звідти, хто навіть елементарно не знав законів. Вони повернулися через суди, більшості свої. Тобто, про яку ми зараз кажемо реформу. Це ті ж самі мінти, які були до Майдану. Якщо ми беремо відправну точку, Майдан, перша смерть, так, від дати, коли там Нігаян, наприклад, загинув. Добре, от від цього відштовхуємося. То я не бачу жодної реформи в міліції. Патрульну поліцію виносимо за скобки. Ну, тобто це така ширма, щоб показати, і от коли мова заходить про якусь реформування МВД, да? Що... Ось вам патрульна поліція, заткнітесь. Нові люди, типу, нові люди, нова красиві, форма. Фоткаєтесь, нова форма, 5.11, там машини, клас, все. Але ж, ну... Ну, власне, так. Хотілося б, чому про це поговорити. Нагадаю, що під час окупації, коли почалась війна проти України і Росії, перші, хто прибігав, це були представники партії регіонів, комуністичної партії. Ну, тобто, місцеві ради, які складалися з цих партій поголів, вони відразу фактично перейшли і намагались вислужуватись перед новою владою, так званою. І в тому числі силовики. Ну, тобто, ми пам'ятаємо про того ж керівника Альфи Донецької, так, який Ходаковський. Зараз Ходаковський, так, зараз він знову спливає в певних скандалах, і про це теж хотілося б поговорити. І поліція, ну міліція, точніше, яка відразу георгіївські стрічки подягала і почала виконувати начебто ті ж самі функції, але вже під іншими прапорами, і перші признали. Не всі, ну, варто зазначити, були люди, які не стали цього робити, але дуже великий відсоток. І ось здавалось би, що це повинно було послужити уроком, тому що вряд чи можна говорити, що ось саме в цих кількох районах Донецької області і Криму міліція така, а на всій решті України вона зовсім інша, і вона Вона така сама, яка була до цього. Ось про це я говорю. Та сама міліція, через яку стався Майдан. Ну, ми ж не будемо... Так, звичайно. Нам дуже важливо пам'ятати, через що, що сталося. Був Євромайдан, це через відмову підписати євроінтеграцію, ну, Януковичем. Потім був Майдан. Майдан вже був після того, як Беркут прийшов, побив тих студентів, які були на Майдані, на Євромайдані, проти того, що Янукович відмовився підписати євроінтеграцію, власне. Бо більшість з нас, ну, треба в цьому, мабуть, теж зізнаватися, взагалі не торкало те, що там він не підписав ту євроінтеграцію. Ну, окей, а хто від нього очікував, що він її підпише? Всі знали, що так воно і буде. Так воно і сталося, решті-решт. Але... Вийшло 300 людей, 3 тисячі потім їх зібралося. На момент, коли їх бив Беркут, їх там скільки 300 людей було, ну, так, якщо не менше. Кілька сотень. І згадаємо мільйон, да, який зібрався на Майдані. Згадаємо 1 грудня, що було. Люди вийшли не проти євроінтеграції, це був Майдан проти міліції. Проти свавілля міліції, свавілля влади. Ну, проти влади. Власне, Янукович міг його захистити тоді, якби він тільки покарав той Беркут. Він його не покарав, як ми пам'ятаємо, зробив виговор отцовський. І отримав Ростов. Замість того, що... Ну, найбільш курйозна ситуація, що він не покараний до сих пір. А Біркут покараний. Суд відпустив двох. Сьогодні вночі відпускають, мабуть, що третього. З числа тих, хто, ну, знущався над людьми на колонаді Динамо стадіону.
Які наші основні помилки? Того, хто видавав зброю. Зараз сьогодні відпускають, бо суддя один собі вліпив відвід, інший вліпив теж відвід, третій, хто має розбирати ці відвіди, щось він теж там собі вліпить. До 12:00, якщо йому зараз не оберуть запобіжний захід, його відпускають. Ну, для цього воно і робиться. Наша головна помилка – це ми не розстріляли, пробачте, на слові суддів. Мені просто трошки набридло підбирати слова. Ну, просто набридло вже, скільки, ну, 3 роки. Ще 1 грудня 2014 року в розмові з друзями на Майдані я казав, що допоки не, пробачте, буде кровавої якоїсь бійні з нашого вже боку, до того нічого не зміниться. Бо ми завжди якісь з запальничками, з гімнами, з річовками, з футболками смішними, з сарказмом в Фейсбуці, але... Бо наше суспільство, воно реагує вже постфактом. Я хочу сказати, що система зараз відіграла назад. Перший рік якось побоювалося, перший рік якось воно було так більш-менш з оглядкою на суспільство, з оглядкою на суспільну думку, з оглядкою на те, що блогери в себе в фейсбучику понаписують. Десь, якісь сміттєві ілюстрації були? Десь, ну, це було класно, насправді, штука, бо вона... Символічна. Вона грані прибрала, так, між небожителями, які собі такими вважали, нахопавши грошей, і чернію. Вони вважали, що от він такий, до нього ніхто не може доторкнутися. До них почали доторкатися, вони втратили цю оболочку відчуття, так, безпеки. Відчуття безпеки. Класна була штука. Але вже десь рік, пробачте, Аваков лажив на суспільну думку, йому похеру. Він шквариться з цими мінтами, конкретними злодіями, конкретними ОПКшниками. Один за одним він назначає на якісь посади тих, на кого є ось такий ось компромат, який навіть не треба, не те, що треба мати десь його знаходити, він є в відкритому доступі, просто бери його і дивися. Банальним яким-то клацанням по клавіатурі в Гуглі. Його це не парить зовсім. З тими рюкзаками, що поржав у себе в Фейсбуці з тих рюкзаків. Не парить його чому? Тому що є шантаж з боку його політичної сили, іншої політичної сили, що коаліція розвалиться. Ну, то йдіть ви в жопу з такою коаліцією, пробачте на слові. Ну, тому я кажу, що, ну, мабуть, вже не буде в нас вже третіх Майданів, буде просто якийсь, реальна держава, буде громадянська якась війна. Але це критична ситуація, якої багато вона, хто боїться. Вона потрошки свого набирає. Ну, судді теж, ну, це ж нагло. Це ж просто сміються люди в обличчі. Відвод, оці от каруселі і інші. Судді відпустили 2 беркутів. Вони зараз в Росії пишуть відео оттуда, як їм там класно живеться, як вони виконували свій конституційний обов'язок. Це вбивали там на каналі людей. Нормально, так, ситуація? Власне, покарання. Людина, яка доведено було, що вона доведена підозра про вбивство 3 людей з Майдану, Беркут, його відпускають додому під особисте зобов'язання, бо немає причин вважати, що він може втекти, і він втікає. Ну, блін. І що судді? Суть нічого, вони розповідають в інтерв'ю в телевізор, що вони не могли нічого іншого зробити. Ну, ось атмосфера. Пробачте, вони, ну... Про що ми говоримо, так? Я розумію, я можу трошки на емоціях зараз, але я ж кажу, мені просто набридло підбирати слова якісь тактичні. Я вважаю, що вони мають висіти на стовбурах, на стовбах, на деревах, де завгодно. Береш і вішаєш. Інструменти суспільства будуть інструмент, виробляти? Мила. Ні, я маю на увазі суспільні інструменти, тому що ми про що говоримо? Неодноразово в цьому ефірі, в цій студії також піднімалось питання, що відсутність невідворотності покарання будь-кого за злочини, скоєні, я ж про це кажу. Вони призводять до того, що суспільство, ну, це суспільство завжди, якщо якийсь інструмент не працює, воно шукає засоби виконання цієї функції іншим органом. Воно виробляє, ну, суспільство це як великий організм, який виробляє нові інструменти впливу на ситуацію. І в даному випадку, якщо не існує невідворотності покарання, якщо закон для певної групи людей не писаний, то він перестає бути писаним для великих груп людей, це вже небезпечно. Ну, я свою думку сказав, чесно, я можу зараз з вами дискутувати, давайте робити сильне громадянське суспільство, бла-бла-бла-бла, збиратись купи, об'єднуватись і ще щось. Лайно це все треба, ну, я єдиний бачу шлях. Насильство. Якби, знаєте, от я зараз був якимось мільйонером, мільярдером, я собі тихесенько пішов в якусь тінь і організував би собі якихось банду, блін, головорезів, які просто би їх вбивали всіх. Ну, пробачте мене ще раз. Ну, може, це у вас нецензурно трошки. Я б таке робив. Почав би з суддів. Конкретно суддів. Адвокатів би не чіпав, бо їм в аду окреме місце і так. Тобто певна суддівська реформа? Це була моя суддівська реформа. Тихесенько, без постіки в Фейсбуці. Це
Я б назвав це відповіддю громадянського суспільства на свавілля влади. Бо покарання має бути. Таке чи інакше воно має бути. Загроза не може бути, пробачте, просто оці судді, там, той же Аваков, ті менті срані, стоять просто і суть в очі. Все, що вони роблять, це, от, грубо кажучи, з серйозним обличчям насміхаються з людей. Це лицемірство, так. А загроза російського нападу те, чим це не до мене. Це є певна група людей, яка постійно лякає загрозою російського нападу. Я не адепт цієї секти, ніякого російського нападу не буде. Не буде. І давно вже це зрозуміло всім. А інструмент як загострення ситуації на Донбасі в випадку загострення ситуації тут? Подивіться, у нас загострення локальне відбувається. Воно ж не буває. Навіть те загострення, яке є на Донбасі локальне, воно без просування вперед з боку ворога. Тобто це просто збільшення кількості обстрілів. Тобто є лінія розмежування, в сірій зоні є певні спірні там якісь ділянки, висоти, локації, за які йде локальний бій, хто перевагу буде мати якусь на там ландшафті. Йде просто обстріл. Більше і менше. Спроб захопити той чи інший населений пункт з їх боку давно вже немає. Може, локальна якась вулиця, будиночок, позиція якась, щоб мати якусь певну перевагу, висота якась, лісок, зеленка. Ось, Це вже не рік, це вже давно ось так. Багато хто починає проводити паралелі. Дивіться, ви зараз так кажете, ніби в тому Ордло-Саному, там сидить якась така от орда, і от вони от дайте нас, не держите, ми зараз всю Україну до Львова. Я просто зараз привожу аргументи іншої сторони. Вони, якщо навіть щось захоплять, якусь там певну територію, їм потрібні будуть сили, щоб контролювати ту захоплену територію. У них немає резервів жодних. Ви думаєте, там місцеві мешканці, ті ватні, не ватні, українські, ті, вони горять бажанням взяти в руки зброю і вбивати укропів? Та ні. Та пробачте. Вони сидять третій місяць, ці шахтери, без зарплати, але щось в армію ніхто не біжить з них. Вони знають, що воно таке. Лякали, що підуть воювати. Нема в них резервів. Те саме нема в Росії резервів, щоб повномасштабну операцію робити проти України. Що в такому контексті порадити людям з активної громадської позиції? Я вам тут вже хвилин 15 Ні, я розумію, про але дерева, розумієте, стовби, комоцинську мило. Це піти в магазин і просто купляти інструментарій – це одне. Я маю на увазі, що конструктивні якісь дії. Це не конструктив? Це, скажімо так, це підготовка. Припинимо жарти, да. Що можу порадити? Моя порада там вже не потрібна. Люди з активною позицією, вони знають, що їм треба робити, вони це роблять. Що я вам буду зараз розповідати? Тобто, як мінімум, долучатися до тих процесів, які вже відбуваються? Людина активна, вона вже в процесі. І немає сенсу їй говорити «долучайся», бо вона активна. Пасивним треба казати, щоб вони долучалися. Хай пасивні долучаються, або хай не долучаються, хай їдуть з країни. Там, чи скидають собі тих есенків, чи ще щось. Як ви ставитесь до емігрантів? Людей, які їдуть за кордон? Це їх особиста справа. Хочуть їхати, якщо є куди, якщо вони вважають, що їм там буде краще, то вперед. Але чи буде там краще? Така загальна думка у тих людей, які бажають поїхати, що їх там ніби хтось чекає, що їм одразу ти приїхав, тобі все видали, там громадянство, чи може, чи якесь, чи роботу тобі одразу дадуть. Друже, треба, мабуть, вчитися було добре, щоб ти мав роботу. Навпаки, знаю, деякі зараз повертаються, ті, хто непогано там заробляв, ті ж айтішники, наприклад. Я ж кажу, це особиста справа. Людина хоче їхати, вважає, що буде краще, хай їде. А люди, які приїздять з Росії сюди і отримують громадянство або просто проживання, так чи інакше. От зараз, до речі, цікава тема. Почали розганяти в інтернеті, в російських інтернетах, так би мовити, почали розганяти ідею, що ось Україна ось отримує безвіз, і непогано було б отримати громадянство України, тому що це дуже нескладно росіянам насправді зробити. Для цього потрібно мати якісь родинні зв'язки, або там довести, що хтось з родичів колись проживав на території України, навіть до незалежності. І дуже спрощена процедура отримання громадянства. А таким чином вони, типу, зможуть отримувати безвізовий режим з Європи. На ваш погляд, що робити в такому випадку? Як реагувати? В мене реакція взагалі на те, що росіяни сюди приїздять, якщо ви кажете, що вони поспрощені, я просто не знаю, як вони отримують громадянство, але знаю, що отримують. І якось це дуже швидко виходить в них. Я проти категорично цього. Категорично проти. В умовах війни з цією Україною. Щось я, якщо брати там якихось... Та дисиденти.
дисидентів. Щось я не бачив активної боротьби там, в Росії, з тим. Ну, там... з тим режимом. Приїхали сюди, що тут? Багато хто говорить про тотальний контроль і неможливість введення якихось силових, ну, серйозних кроків по зміні режиму в Росії. Ну, я кажу, я проти того, що вони отримують громадянство. Якщо вони хочуть з України тут ретранслювати на Росію, хоча як вони це зроблять, якщо інформаційний простір під контролем влади повністю, так? Якщо вони хочуть тут, будучи в Україні, розповідати росіянам, як їм треба боротися, там, в Росії, тому будь-якийсь росіянин, який знаходиться там, в Росії, запитає: чуваки, а як, власне, я маю вас слухати, якщо ви саме звалили звідти? От вам класно звідти з України розповідати, да? А що мені тут робити? Ну, тобто, мені логіка трошки не зрозуміла. Маєте контакт з людьми в Росії? Ні. Жодних? І з людьми на окупованих територіях? Ну, звичайно, що маю. І які зараз там настрої? Я приблизно казав, тучки так згущаються. Націоналізація повним ходом. Зарплати немає, але я ж кажу, щось повального бігства в ряди стройної ополчення в них щось не наблюдається. Вони там з'їзд резервістів зробили якось кілька тижнів. Це ж показове було. 20 тисяч зігнали під Савур-Могилу, там з коптера познімали їх, помарштрували їх. Пацаниці молоді ходять, ржуть, регочуть. Ну, видно, там є зігнали. Потенціал серйозного спротиву? Спротиву кому? Спротиву окупації. Ні, нема. Тобто без зовнішнього втручання наших збройних сил? Це, ну, звичайно. Виписано. Там є такий диктат страха, бо ніхто ж не відміняв підвали в Донецькій ізбушці, Луганській, розумієте. Доноси практикуються. Ну, ляпне щось, одразу на допит. Всі ж пам'ятають 14-й рік, 15-й десь так ще, оті от вбивства. І з споротими животами, так, відрізаними олійник, кінцівками. Депутат, і, ну, там, і студенти київські, які приїздили туди, рибак, вибачте, так. І студенти. Тому люди розуміють, що це чувато, а партизанський рух, ну, навряд чи він там можливий, з іншого боку, а чи потрібний? Чи потрібний він зараз? Людям дають, мабуть, можливість, якщо з цього боку подивитися, людям дають можливість сповна насолодитися тою владою, яку вони для себе хотіли. Ми ж розуміємо, так, що більшість, яка там зараз проживає, вона ту владу і хотіла. Звичайно, ми розуміємо, що там є наші люди, наші, я маю на увазі, українці, які не підтримували ні там сепаратизм, ні тим більше не ходили на референдум. Навіть та кількість, яка ходила, підтримувала, а зараз змінила свою думку і хоче повернутися, скажімо так, під заднім розумом патріоти? Ну, щось типу того. Тобто, навіть не з числа прихильників, то, ну, навряд чи. Ну, дають їм насолодитися. Вони будуть мати контраст. Це дуже класна штука, насправді. Можу порівняти з Краматорськом. Коли в Краматорську були ці гібриди, якимось чином зброю отримала кожна наволоч, яка там десь п'яна чи наркоман валялася під лавочкою, там біля мусорника. Я з людьми спілкувався, там якось прожив певний час і робив дослідження з цього приводу. Вони казали, що в якийсь момент всі оці от вся шобла, вона отримала зброю. Це було дуже страшно. А потім перший контраст, який впав в око з приходом, з поверненням під контроль Краматорська, під контроль України, зникли всі ці наркомани з калашами. Ну, тобто це як мінімум вони плюс. Вони пішли на Донецьк, ну, тобто вони ж відходили, виступали, так. Вони з ними чи пішли, чи на блокпостах, ну, таких от наркоманів, це ж не секрет, їх ж в першу чергу, як м'ясо, зганяли на ті блокпости, куди прилітає. Тобто, ну, або вони вже загинули, або вони пішли туди на Донецьк. Показова картинка, до речі, була ось, вчора я бачив у Фейсбуці. Якась ватна мешканка Криму викладала, що от наші ополченці віддихали, як-то некрасиво вийшло, шприци на камнях, такий з десяток лежить. Ну, тобто там купа наркоманів. Ну, це навіть наскільки вони боєздатні, ми вже це знаємо. Очистка, так, але ж, ну, ця очистка є ціною наших. За рахунок вже наших кращих людей. Ось це про це багато хто говорить, що, на жаль, ми платимо за очистку російського суспільства ціною нашого, ну, найкращого. І нашого суспільства, в тому числі, ми очищаємо. Але, ну, от, ось так. В нас потенціал по звільненню цих територій є? Військовий? Так. Ну, я маю на увазі військовим шляхом. В нас немає волі для військової, для військового
звільнення території. Про це президент постійно каже, як головнокомандуючий. Так? Він каже, що військовим шляхом повернення Донбасу неможливо. Тобто немає політичної на це волі. Чи є потенціал, якщо ми беремо в розрахунок просто ці 400 там, плюс кілометрів лінії зіткнення і ту територію, яка там є, то кадровий потенціал в Україні є. Але ж тут не треба ж забувати, ми ж пам'ятаємо серпень 2014 року, так, коли майже на кордоні вже були, коли Луганськ вже був. Оточений, Донецьк був. Донецьк був майже оточений, в Луганську вже бої йшли. Пам'ятаємо, що потім сталося, так? От лише, я вважаю, за такого розкладу. Тобто завжди треба мати у голові Росію? Я впевнений, що ніякого вторгнення через державний кордон вже не буде. Ну, тобто, і воно не загрожує нам. Але на неконтрольованій частині кордону, там воно, звичайно, вони там і їздять, як їздили. Ну, в випадку спроби нашого силового повернення, ви передбачаєте, що тоді Росія спробує провести те ж саме, що це? Не те, що передбачаю. Я припускаю, що таке може бути, бо воно вже було. Це логічно припустити. Ну, так. Передбачувати, але, кажуть, що українська армія за той час змінилась. Ну, фу. Це дві різні армії. Це навіть їх не можна порівнювати. Що було в 2014 році, ну, такі розмови часто були, нахіра ви там скакали у себе на Майдані, де скакались, от наші браті або нам тепер стріляють. Ти стоїш з цим тепловізором, як дебіл, привез, думаєш, ну, мабуть, ти без нього обійдешся, у брата свого просить. Ну, такі ситуації часто були. А серед командування тією українською армією хіба не було зрадників? Пролістати сайт СБУ, подивитися, кого вони затримували з командування. Ну, зараз, звичайно, це вже небо і земля. Зараз десь я чув статистику, що кожен 10-й чоловік в Україні вже відвоював. Ну, тобто має досвід АТО. Таку десь статистику бачу. Я не знаю, наскільки вона правильно. Щось якось попадалося. Тобто в нас купа резервістів. Не дай Бог що, в нас купа резервістів. Це не та армія, яка вже була. Не дивлячись на той контингент, який зараз постійно знаходиться в АТО. Ті, які на ППД, ті, які в резерві десь. У нас купа людей. Є сенс створювати територіальну оборону на вільних територіях? Це, чесно кажучи, не до мене питання. Я, ну, ваше мені, важко на нього відповісти. Можливо, є. Можливо, є створювати ну, як територіальну, як в Польщі. Територіальну оборону в тих областях, які біля кордону. Потенційно загроза там. Бессарабія. Так, Одеська область. Візьміть Бессарабію. Це дуже ватний контингент. Називали цифру до 90% під тих, хто підтримує, симпатизує Путіну чи російському так званому міру. Там такий взривоопасний контингент. У 2014 році завдяки СБУ, там, тут треба їх похвалити, вони змогли не допустити там створення Одеської Народної Республіки. Чи Бессарабської Народної Республіки, як вона мала називатися. Ну, тобто арешти, я пам'ятаю цю ситуацію. Є певний контингент Херсон, Миколаїв. Так в кожному регіоні України, навіть на западних центральних, купа вати. Чогось ми звикли вважати, що вони тільки з Донбасу там такі всі. Та поїдьте в Житомирську область, в будь-яке село, подивіться на тих людей. Є ті, хто присосаний до якогось бюджету чи до якогось можливого дерибану, і ті, хто ні. Оце тут лінія розколу проходить. Тобто, хто матеріально зацікавлений, той готовий на все. Хто дорвався до того, до розпилу до якогось. По бурштину візьміть. Ми в'їздили в Ємільчину в 2015 році. Здається, то був 2015 рік. Там в одного з волонтерів з нашої організації виникли проблеми з міліцією. Ми поспілкувалися з тими людьми, ну там як здрасті, раз на тиждень п'яний мент давить когось з мешканців села, і нічого йому за це нема. Ну, ми як понаслухали цього, ми одразу звідти поїхали в Житомир. На той час головний міліціонер, який там був, ми вимагали від нього прийняти якісь дії стосовно цього. Про бурштин вже не кажу. Головний мент того Ємельчиного, у нього своя якась ферма була, де в нього там ледь не раби працювали. Озеро, конюшня. Ну класно, батрак. От те, що ви казали, феодалізм. Він нікуди. Це мент. Головний мент маленького села, феодал главний, розумієте? І от хто присосаний навколо нього, хто кормиться це. Кум, брат і так їм далі. Добре. От вони стояли там, люди прийшли, нас почали підтримувати. У нас спонтанна акція була там. Да, да, да. А ті, хто там зради місцевої, чи там судді, чи ще хтось. Вони знають, скільки вам заплатили за це, скільки вам заплатили. Ну, блін, все зрозуміло. Там іде розкол. Вата в голові, ну, буде там Путін з російським триколором, що вони втічуть звідти, вони будуть працювати, якщо їм там будуть, дадуть можливість так красти, як вони і крали.
Тобто золотий ярлик, як при Орді, просто надається, і далі ви маєте право робити те, що робите, тільки вже від імені Кремля. Так. На травневі ви передбачаєте якісь неприємності, скажімо так? Звичайно, не буду анонсувати, куди саме, але на травневі збираємось візит вежливості, скажімо так, в одне місце нанести, де є інформація про можливі заворушення. Звичайно, вони будуть. Ну, загалом, по знову ж таки, критичні точки, це, я так розумію, Харків, Одеса і так далі, це можна очікувати з ситуації нестабільності, ситуації якихось загрозчих. Вони хитають скрізь, де є кордон, так? Хитали відносини з поляками, зараз з болгарами, з угорцями, ну, скрізь, де є якась проблемна ситуація, потрібно туди підкинути дров, щоб воно розгорілося і вклініться туди. Ну, те ж саме Конотоп, що це було. Провокація. Звичайна провокація Медведчука. Але чомусь у нас ці люди, чомусь вони якісь мають, мабуть, гарантію. Недоторканності. А, власне, як реагувати на такі події? Тобто, знову ж таки, активні люди просто повинні бути готові долучитись для придушення таких. Що таке активні люди? Активні люди – це люди, які активно реагують на якусь хрінь, так, на якусь несправедливість. Реагують, потім він вигорає, він або йде в туман. А таких багато, на жаль. Або дістає вірьовку мила і шукає підходяще дерево. Я думаю, що влада не те, що має це розуміти, їм похеру на це просто. Якщо якась певна кількість активних людей вирушить, то все наївся, да? Все, я вже не можу. Я беру автомат, викапую, йду вас, козлів, стріляти. Пофіг. У нас є Аваков, це своєї армії карманної. Авакова, кстати, очень класна карманна армія. І Аваков все це придушить дуже швидко. Беркут, який в 2014 році мав зникнути взагалі як клас, просто хто не втік в Ордло, дуже багато беркутів туди, в Крим в Ордло втекло, тих мали сажати, бо жоден беркут на іншого не свідчив. Знали всі, але не свідчили. Він їх перейменував, він їм дав гарантії, вони досі працюють. Вони ще тоді сміялися і казали, нам до це нічого не будете, ви не розумієте. Як? Це ж, Небесна Сотня, все. Вони ржали в обличчя, зараз ми це бачимо, вони були праві, їм зараз за це нічого нема. Їх суди відпускають, мінти покривають, керівництво мінтів, просовують на позиції через атестації. По кому вже, щоб там спустити цей пар, коли він інколи підіймається в соцмережах, чи там ще десь у активних цих, як ми їх називаємо, мешканців, граждан, щоб спустити пар, десь там треба його кудись там перевести, діти ще щось, відпустити. Через суд зараз їх відпускають. На ваш погляд, багато хто говорить про те, що є ще одна загроза, ну, як так би мовити, на фоні цього всього. Аналогії проводять зараз, ситуація з системою ми вже проговорили, а десь вона просто, система одягла вишиванки. Зараз багато хто говорить, що, знову ж таки, демократичним шляхом вона може ці вишиванки зняти. Те, що було в 2006-2007 роках відбувалося. Тобто реванш проросійських сил, поступове відновлення і прихід до влади вже відверто. Знову ж таки, опозиційний блок, бувші регіонали, бувші комуністи і так далі, можуть за рахунок того, що якесь падіння рейтингів одних політичних сил приведе їх на пік влади, знову ж таки, в кабінет заведе. Історія завжди ходить по колу, і насправді так, це коло, на мій погляд, я бачу для цього передпосилки, що так, скоріш за все, коло може так і замкнутися. Але відреагуєш суспільство інакше, швидше за все. У вас є в цьому впевненість? Є певне орієнтування, що ряд регіонів може не визнати таких. Дивіться, про це ми теж говорили. Так, це і буде громадянська війна. Ось про це я кажу. Я ж казав, що це не те, що там я кажу, давайте когось вішати, ще хтось там вирішить, ще хтось наївся і там вирішив якось радикально діяти. Ми ж бачили Майдан, коли був, так? Західні області, західні міста. Зайняли адміністрації, так, і сказали, що не визнаємо Януковича. Це буде громадянська війна. Але вони не хотіли виходу з держави, знову ж таки. На відміну від Донецька і Луганська, де тут же підняли прапорці Російської Федерації, і тут же якісь незрозумілі люди. Тому, коли ми кажемо, що є загроза якихось таких втратити державу, про це ж мова і йде. Але люди, які повдягали вишиванки і розповідають про те, що давайте не будемо шатати тут що-небудь, щоб не втратити державу, вони чомусь цим користуються, аби покривати ті дії протиправні, так, тої системи, тих суддів, тих мінтів.
Ми розуміємо прекрасно, це якась така якась вілка. Ти розумієш, що, ну, що ще робити. Ти маєш якось реагувати вже інакше. Вже просто ходити на мітинги – це вже не те. Бити – ну вже теж не те. Ну, древо демократії, время от времени нужно поливать кровью. Помним, да? Кровью тиранов и патриотов. Ну, патріотів полито вже дуже сильно. Полито, да, а тиранов? Надо урівняти. Іншими рідинами хіба що з організму, але не крові. А, власне, якщо говорити про суспільство в цілому, конфлікт з Росією, ну, у нас останнє запитання фактично, там, конфлікт з Росією, багато хто, ось питання постійні відбуваються, вже, чесно, багато хто втомився, в тому числі я, від того, коли це все закінчиться, коли закінчиться війна. Не скоро це закінчиться. На ваш погляд, взагалі, суспільство приходить до усвідомлення, що це конфлікт на покоління, можливо? Єдиний плюс від цієї війни, мабуть, що єдиний плюс, це усвідомлення того, що Росія ніякий нам не брат. Навіть якщо стріляти припинять, то так, це нічого не буде значити. Якось чогось у людей вже в пам'яті відкладається, що як мінімум раз на століття Україна воює з Росією. В тій чи інакшій формі держава України, як би вона не називалася, ми воюємо з росіянами. Українська ідея. Україна тільки за минуле століття пережила 3 голодомори від Москви. 3 голодомори. Скільки виморили вони голодом людей. Скільки ми з ними воювали. УНР воювали з ними. 17-й рік революції, пам'ятаємо, так? Холодний Яр. До цього скільки ми воювали. Повстання були. Ну, ми постійно з ними воюємо з часу створення тої Москви Україною, до речі, українцями. Ну, то довгі роки. І це в принципі наш природній ворог. Приходить розуміння це, на ваш погляд. Це, в принципі, природній ворог. Так, приходить. І в першу чергу це розуміння, перші до кого прийшло, до армії, до нашої. Це коли армія почала трансформуватися, вона почала трансформуватися з першими прильотами Града. Коли у тебе на очах твого товариша, з яким ти зранку каву пив, розриває на шматочки, і ти потім збираєш його ручки, ножки ходиш. Вперше, в кого почало змінюватися ставлення до цих росіян, це наша армія. Бо вчилися по одних підручниках, на одних навчаннях тренувалися. І так далі. Ну, вони апелюють. Потім прийшло вже і до людей. Єдиний зараз вакуум існує там на Донбасі, на окупованих ще територіях. Там трошки десь треба, мабуть, активніше трошки інформаційну політику вести, але це вже не до мене, на ціле міністерство з таких справ. Але це конфлікт надовго. І він закінчиться тільки повним знищенням, скажімо так, чи припиненням існування Росії. Ну, принаймні в тому форматі, в якому вона є. Так, він повністю не припиниться, буде там Московсько-Пітерська область, і це і буде вся Росія, я так собі чогось думаю. Там треба, щоб Казань відділилася, там, ну, Сибір, китайці собі заберуть, це питання часу. Але треба цей час пришвидшувати. Ну, може, якось там це треба нашій зовнішній розвідці і дипломатам якось працювати, розжигати. Вони у нас розжигають, ми щось ні. Треба щось закидати туди, якісь свої ресурси. Ну, власне, наш ефірний час фактично вичерпаний. У нас в гостях був сьогодні пан Родіон Шовкошитний, волонтер, ветеран АТО. Дякую вам за увагу. Пильнуйте себе, думайте над тим, що відбувається навколо вас, аналізуйте і не будьте байдужими. До зустрічі в ефірах. Дякую.